сьогодні Азовсталь – це мека боїв, вся Україна – мека боїв. Та сьогодні дружини з Азовсталю, бійців, звертаються до мене, щоб я звернулася до суспільства, щоб їх віддали третій країні. Таких воїнів не знає світова історія. Можливо, десь в легендах ми чули про 300 спартанців. Сьогодні вони і є наші 300 спартанців, наші визволенки. Героям слава! Героям слава!